Тим не менше, вся інтрига буде саме між цими двома хлопаками американськими. Лайлс насправді він бігун на 200 метрів і 60 метрів використовує, як то кажуть, у підготовці в якості розвитку своїх швидкісних якостей. Що ж, давайте. Лайлс чи Бромел? Бромел набагато краще вибігає зі старту, але Лайлс набігає, і хто з них? Ну, складно, мені здається, все ж таки Бромел там якусь тисячну виграв у Лайлса. Ну, Лайлс... Так, помиляюся я все ж таки. Лайлс виграє у Трейвена Бромела. Оце радість, оце емоції. Ну, звісно, виграти у чемпіона світу на дистанції 60 метрів. 60 метрів – це багатого варто. Говорив Лайлс, що він націлений на світовий рекорд Усейна Болта на дистанції 200 метрів. 100 метрів йому все ж таки не вистачає швидкості. Ну, дивлячись на ці 60 метрів, можу я сперечатись за те, що не вистачає йому швидкості, але тим не менше. Так, все ж таки.